Ось і цього разу ані фоторобот, ані опис зовнішності другого кілера нічого конкретного оперативникам не дали. Та й зображення з камер спостереження було нечітким. А що я пам'ятаю? Футболка синя або сера, джинси. Пістолет пам'ятаю. Лицо не пам'ятаю. Сидів він ззаді, кричав: «Не оборачуйся, я тебе застрілю». За складеним фотороботом можна було затримати мало не половину чоловіків у місті. Середнього зросту, міцний, голений наголо, риси обличчя знайомі. Чи то бандит, чи то міліціонер, чи то просто перехожий. Сліди злочинця губилися. Проте міліціонери розуміли, що роблять усе правильно, і це принесе свої плоди. Тим часом до будинку покійного Алояна, до його скорботної дружини та брата Джамала, прибули працівники міліції. Серед них був підполковник Панайотов. Вони прийшли, щоб затримати старшого сина Алояна, Артура. Мовляв, це він замовив убивство власного батька. Джамал намагався відбити племінника, але й сам мало не опинився за ґратами. Артура таки забрали. Та не трогайте мене! Та не трогайте мене! Все йде по закону. Мама! Що ви плечко? Хто-то пустив цей слух, цю інтригу. Ну как я мог там заказать родного отца? Ну это просто бред, это брехня. Это какой-то, ну, идиотизм этот, это идиотизм. Але докази, котрі були у розпорядженні міліції, говорили про протилежне. Під час слідчих дій до рук Панайотова потрапив дуже цікавий запис. Я думаю, ребята разберутся. Наверху ставишь наверх? А. Вот так? Потом сейчас его почистим, хорошо. Хорошо, Кирс? Чтоб твоих, да, отпечатка не было. Ну, я думаю, до конца недели его уже не будет. На цій плівці зафіксовано розмову Артура з незнайомцем. Той самий, який знайшли у вбитого кілера Дмитра Баглая. Ну, що тут скажеш? Син заказує отця. Мерзость. Такого, звісно, всі возненавидять. Ми всі друзі взагалі не могли представити собі, що Артур мог наняти убийць. Він же перший прямий наслідник всього, що було у Шабаба. Це автозаправки. Ринок, торговий центр этот проклятий. Дьявол, а не чоловік. Синові набридло чекати, поки батько помре, тож вирішив допомогти старому піти на той світ. Це була версія слідства. Її підполковник Панайотов озвучив у главку і поклав вже підготовлену до судового слухання справу Алояна на підпис новопризначеному генералу Самусенку. Розрахунок був на те, що начальнику зараз було недовчитування у матеріали. Він ще навіть з особовим складом їх слід не познайомився. Генерал глянув на документи, начебто погодився з Панайотовим, проте залишив папери у себе. Підполковник вийшов з кабінету, потираючи руки, мовляв, начебто все вдалося. Слідчій групі Панайотова вдалося із дивовижною оперативністю затримати другого кілера. Ним виявився ще той кадр – тричі засуджений Арчіл Мамяшвілі. Була проведена процедура впізнання. Убивця підтвердив – замовник, саме син Шабаба Алояна – Артур. Ну що ж, на жаль, буває. Слідчому не сподобався злочинець, або ж він має завдання ув'язнити саме конкретну людину. За наявності доказів або ж матеріалів, котрі на них схожі, це зробити можна. І не лише у пострадянських країнах. Проте буває так, що на захист підозрюваного, який ні в чому не винуватий,
стає головний свідок. У нього жіноче ім'я – Істина. Після впізнання Артур лишився з Панайотовим сам на сам. Черговий допит. Міліціонер хоче почути з вуст підозрюваного щире зізнання і побачити глибоке каяття. Щоб не на суді, бо судді – вони теж люди. Ураз словесний потік Панайотова урвався, і він спокійно та коротко промовив. Хочеш на волю? Віддай акції торгового центру. Інакше 15 років, не менше. Досвідчений генерал Самусенко недарма залишив у себе документи. Його професійний досвід підказував, що надто швидких перемог не буває. Та й Панайотов не сподобався. Надто нещирий. Особливу увагу генерал звернув на телевізійне інтерв'ю одного з народних депутатів. Той розповідав про жорстокого батьковбивцю Артура і звертався за підтримкою до громадськості. Знаєте, ви задали дуже цікавий вопрос. Понимаете, если дело о заказном убийстве Шабаба Алаяна заберут из УБОПа и передадут в другие службы, то тогда все будет понятно. Это, скорее всего, для того, чтобы развалить дело и, вероятно, освободить преступника. Стало зрозуміло, коли навіть нардеп звернув увагу на сина якогось бізнесмена, на це є вагомі причини. Хлопця хочуть запроторити до в'язниці. І вбивство Шабаба Алаяна не що інше, як перерозподіл сфер впливу. Треба було уважно все перевірити. Для розслідування вбивства власника торгового центру «Форум» генерал Самусенко зібрав найкращі кадри з тих, з якими встиг познайомитися. Йому потрібна була ця справа. Адже він недавно заступив на посаду, треба було заявити про себе. І що голосніше, то краще. Щоб почули на горі та оцінили. Нас, конечно, не тестировали, не давали звания лучший сыщик. Просто собрались профессионалы, которым некогда определять, кто хуже, кто лучше. А в это время невиновного парня должны были посадить в тюрьму. Так, треба було поспішати. І члени щойно сформованої групи про це знали. Звичайно, генерал Самусенко притримає справу, але він не всесильний, коли до неї мають інтерес можновладці. І навіть якщо справу вдасться не довести до суду та закрити, під час проведення слідства із Артуром може статись усе, що завгодно. Панайотов славився не лише своїм вмінням надто швидко доводити справи до суду. Колеги бачили, що підполковник вдавався до рукоприкладства на допитах. Але знаючи також, що він спритний викрутень, не хотіли з ним зв'язуватись. Артура він допитував особисто. Катуючи хлопця, вимагав віддати йому квартиру в Еміратах, яка належала сім'ї Алоянів. Група генерала Самусенка вела у цей час своє розслідування. Передусім слідчі вивезли на місце злочину Арчіла Мамяшвілі, того самого другого кілера, фізіономія якого однозначно не збігалася із фотороботом, навіть із таким приблизним, який був у справі. Із чотирьох викликаних свідків з'явилося тільки двоє, інші чогось боялися. Глянувши на Арчіла, люди дали однозначну відповідь. Може, він когось і вбивав у своєму житті. Проте точно не Шабаба Алояна. Я смотрел на фоторобот и на фотографию задержанного. Это липа. Или киллер липовый, или картинка липовая. Фоторобот составлялся с показаний четырех человек. Я повірив фотороботу. Далі Арчіла привезли до ресторану, в якому Артур Алоян нібито передавав гроші кілерам. Принаймні, цей заклад фігурував у справі.
Бандит відповів тільки на одне запитання і відразу ж проколовся. Тут нічого не змінилося, немов між іншим запитали в нього міліціонери. Арчіл відповів – ні. Знав би Арчіл, що слідчим того ранку довелося попрацювати декораторами, аби вивести псевдокілера на чисту воду. Мы специально это придумали, чтобы поймать его на вранье. Завесили аквариум, вместо кресел поставили стулья, поменяли скатерти, расставили везде таблички с надписями «Не кури». Но если бы он был киллер и получил бы заказ в этом ресторане, он бы заметил изменения в ресторане, а он не заметил. А втім, самого лише ресторану, в якому начебто було укладено угоду із замовником, слідчій групі здалося мало. Арчіла Маміашвілі повезли на місце злочину. Його довго водили по торговельному центру, щоб згадав місце, де убив Шабаба Алояна. Кілер показав. Його похвалили за відвертість, а потім попросили зробити все те, що він робив у супермаркеті в день убивства. Як увійшов, як побіг за Алояном, як стріляв у нього і скільки патронів пустив із пістолета. Спросили его, из какого пистолета стрелял. Сказал, из Глока. Не ошибся. Либо Панайотов ему сказал, либо, в принципе, он сам киллер и мог пользоваться этим пистолетом. Они как-то все помешаны на этих пистолетах. Маміашвілі побіг по центру, інсценуючи полювання на Шабаба Алояна. Слідча група виміряла час, записала свідчення, все запротоколювала і ще раз подякувала Арчілові. У кабінеті слідчого відділу Маміашвілі показали відео з камер спостереження торговельного центру. Спочатку слідчий експеримент, як він ганявся за Шабабом Алояном, а потім запис у день убивства, коли смертельно поранений Шабаб намагався втекти від свого переслідувача. Різниця між Арчілом і справжнім кілером була очевидною. Хода, рухи, статура – нічого спільного. Мало того, із місцем смерті Шабаба Арчіл теж сильно промахнувся. Це сталося взагалі в іншій частині великої будівлі. Отже, все, що розповів Арчіл – байка. Як і те, що він повідав у ресторані. Ніякої угоди із замовником у нього не було. Пійманий на брехні кілер готовий був упасти слідчому ноги. Маміашвілі сознався, що він не вбивав. Спочатку його запугали. У нього двоє маленьких дітей. Потім йому пообіцяли 5 років за вбивство, яке він не завершав. І гроші з общака після відсидки. Арчіл Маміашвілі благав не питати, хто його підкупив. Він боявся говорити, він хоче пожити ще. Просив посадити його до одиночки. Там буде спокійніше. Невдовзі Арчіла Маміашвілі знайшли повішеним у камері слідчого ізолятора.